Підсумки спортивного року на Житомирщині підбили нагородженням спортсменів. Відзнаки отримали 50 кращих спортсменів з результатами щорічного конкурсу. Це ми відібрали 50 тих, хто найкраще показав результати. А взагалом від нашої області протягом року 800 спортсменів стали призерами або переможцями різноманітних змагань, як міжнародних, так і всередині країни. А 125 з наших спортсменів досягли найвищого рівня, тобто п'єдесталу на світових змаганнях. Тому нам є чим пишатися. Ви бачите, і перебуваючи на сесіях обласної ради, що область і обласний бюджет з року в рік збільшує витрати на розвиток спорту, в тому числі і дитячого, юнацького спорту. Готували спеціальні статуетки лауреата спортивного року. Щороку ми це готуємо, і кожного року якби зазначено рік і лауреати. Щороку у нас виплачуються 50 стипендій обдарованих спортсменів, плюс у нас 19 чоловік штатна збірна, яка отримує те, що місяця кошти. За досягнуті місця, перше, друге, третє місце на чемпіонатах України, Європи та світу ми виплачуємо грошову винагороду як тренеру, так і спортсмену. Близько 700 тисяч в рік ми виплатили винагороди за 18 рік. Якщо говорити, от хотів би про волейбол сказати, бо сьогодні провів дівчат, поїхали в Луцьк. Дівчата, команда Полісся війшла в вісімку кращих команд України в розіграші Кубка України. Хлопці теж вийшли в вісімку кращих команд. І надіємося, що це ще не межа. Якщо говорити про перспективу, то у нас на завершенні багато об'єктів спортивної інфраструктури, про які, мабуть, вже говорили. Це в місті Житомирі і один стадіон, другий стадіон, це і плануємо на наступний рік в спортивному ліцеї будівництво футбольного поля, це і спортивної зали, для того, щоб діти мали всі умови для тренування. Це відкриття спортивного комплексу і в місті Радоміж, це відкриття басейну в Ємічино і будівництво, продовження будівництва гарного спортивного залу у Бердичеві і Вовручі. Тому перспективи нас все-таки обнадіюють. У номінації «Кращий спортсмен року» з олімпійських видів спорту переможцями стали срібний призер Чемпіонату Європи з боксу серед юнаків Плісак Олексій. Спортсмен у даний час знаходиться на змаганнях. Відзнаку отримує мама Плісак Оксана. Для отримання посвідчення майстра спорту України міжнародного класу з підводного спорту на сцену запрошується спортсменка Малинського клубу «Оазис» Зубко Єлизавета. Чемпіонка Європи з кунг-фу сальто Храцюк Вероніка.